Система контролю в Європейському Союзі базується на ризик-орієнтованому підході. Це означає, що різні потужності, які виробляють різні типи харчових продуктів, в залежності від складності процесу, в залежності від об'ємів реалізації тої чи іншої продукції, вони контролюються з різною частотою. Говорити про те, що якась продукція ризиковою, з професійної точки зору, так, є склалася якась така практика, що найбільш ризиковими для життя та здоров'я людини є продукти тваринного походження, оскільки вони несуть в собі загрозу зараження хворобами, що може вплинути на життя та здоров'я людини. Але говорити, що якісь продукти мають контролюватися більше, якісь менше, ми такого сказати не можемо, оскільки небезпечний фактор може бути в будь-якому продукті, тваринного і нетваринного походження. І сьогодні в нас та система контролю, яка діяла і яка діє, вона покликана контролювати всі харчові продукти, проте з різною періодичністю. І оператор ринку будуть контролювати, знову ж таки, радше контроль оператора ринку. Є продукти посиленого ризику нетваринного походження, але здебільшого, коли ми говоримо про продукцію в усьому світі, продукція тваринного походження, вона найбільш ризиковою. Навіть, до прикладу, візьмемо імпортні відносини. І Європейський Союз, і Україна завжди вимагає супроводження таким документом, як міжнародний сертифікат. Що це означає? Цей документ засвідчує безпечність продукту, містить вимоги до тварини, з якою отримано продукт, де та тварина вирощувалася, які вона корми вживала. Це надзвичайно велика революція, рушійний крок, який зробила Україна в частині наближення свого законодавства, вимог законодавства, є в частині наближення своїх стандартів контролю до безпечності не тільки харчових продуктів, але й кормів, здоров'я та благополуччя тварин. В ньому імплементовано основні засади, вимоги законодавства Європейського Союзу. Це ризик-орієнтований підхід до контролю. Це попередження. Це контроль без попередження оператора ринку. Це є відповідальність. Це відповідальність, в першу чергу, оператора ринку про те, що він виробляє і як він виробляє той чи інший продукт. Звичайно, аби його реалізувати, Україні потрібно великі ресурси, Україні потрібні великі зусилля, але перший крок ми зробили. Великі зусилля були покладені на те, аби його прийняти. Законопроект був зареєстрований в 2014 році. І лише в 2017 році був прийнятий завдяки спільному зусиллю депутатів, розробників і спільному зусиллю всієї України. Будемо сподіватися, що спільними зусиллями ми його і імплементуємо в життя. Так, така система передбачена законом України про державний контроль. Безпосередньо в відповідному році у нас відповідні вимоги регламенту 882 2004 року Європейського Союзу, які це передбачено, у нас імплементовані. У нас основним контролюючим органом у сфері безпечності харчових продуктів є Державна служба України з безпечності харчових продуктів та захисту споживачів. Знову ж таки, у 2015 році сталася велика інституційна реформа, і на кшталт того, яку надію Європейському Союзі, в Україні був створений єдиний компетентний орган, який контролює безпечність харчових продуктів, кормів, здоров'я та благополуччя тварин. Та інституційна реформа сталася, відповідно закону України про державний контроль надав їй такі повноваження щодо цих механізмів, які ви щойно описали, їх впровадити в життя. Закон дуже молодий, лише 4 квітня набрав чинності, будемо дуже сподіватися, що цей механізм буде налагоджуватися вже в правозастосовчій частині. Україна має надзвичайно величезний потенціал в цій частині, оскільки ми є аграрною країною, і той потенціал сировинний, на жаль, сьогодні тільки сировинний, я сподіваюся, що буде реалізовуватися подальше, але великий потенціал щодо експорту готових харчових продуктів. Сьогодні Україна вже має дозвіл на експорт до Європейського Союзу, ви вже знаєте, таких категорій, напевно, я просто вам повторю, це молоко та молочні продукти, які пройшли певний тип обробки. Це риба та рибні продукти, це побічні продукти тваринного походження, але найголовніше, що така велика перемога для України стала, це те, що нам відкрив Європейський Союз свого часу ринок птиці, м'яса птиці, яєць і, відповідно, такі головні категорії продукції, які ми вже маємо право експортувати. На даному етапі будемо намагатися привести наше національне законодавство, відповідність до вимог законодавства ЄС, щоб експортувати до Європейського Союзу яловичину, це червоне м'ясо. Велика робота по цьому ведеться, оскільки для того, щоб експортувати таку категорію продукту до Європейського Союзу, як яловичина, м'ясо великої рогатої худоби, треба мати багато програм контролю щодо захворювань, зокрема такого захворювання, як губкоподібна енцефалопатія великої рогатої худоби. А на цю програму необхідно, щоб були виділені кошти, необхідно, щоб вона запрацювала. Тому будемо намагатися. Потенціал великий, знову ж таки, але для того, щоб той потенціал запустити, необхідно привести базове законодавство, відповідність до законодавства ЄС. От, до прикладу, такий приклад, який я назвала м'ясо великої рогатої худоби, немає програми, не маємо права навіть розглядатися як кандидати на експорт. На даному етапі найбільше націлені на ринок саме цього м'яса.
Свинина, м'ясо, овець і кіз. Але знову ж таки, щоб експортувати свинину, ви знаєте, на зв'язку з спалахами африканської чуми свиней маємо проблеми по фізіотології, тому все буде поступово. І сподіваюся, що спільними зусиллями наших держслужбовців, експертів, які надають їм технічну допомогу, ми будемо покроково реалізовувати ці всі наші такі амбітні цілі.